Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Китайські студенти Миколаївського національного університету кораблебудування навчатимуться дистанційно. Миколаївські школярі їздитимуть безкоштовно в автобусах «Миколаїв-Пастрансу». Учасник АТО Геннадій Мовчанов влаштував галерею у під'їзді п'ятоповерхівки. Від сьогодні студенти з Китаю, які навчаються в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, поки навчатимуться дистанційно. В університеті навчається 85 студентів з Китаю. Виїжджало на зимні канікули до Китайської Народної Республіки 17 чоловік. Повернулися до Миколаєва четверо. Дистанційно навчатимуться і ті, хто залишився в Китаї, і ті, хто живе в гуртожитку у Миколаєві. Студент 4-го курсу Чен Мяо Ю вивчає кораблебудування. До Китаю цими канікулами не їздив. Так, я розумію ситуацію, ніяких проблем. На сьогодні вірус досить небезпечний. Було б добре, щоб ми всі знаходились по домівках, сиділи по кімнатах. Хоч загрози ніякої немає, це ті студенти, які не виїжджали за територію України. Але тим не менш, це профілактичні заходи. Тобто найближчі два тижні ми навчатимемося дистанційно в домашньому режимі. Зимні канікули тривали з 28 грудня до 3 лютого. У зв'язку з тим, що виїжджали студенти з різних груп, то для того, щоб не порушувати навчальний процес для цілої групи, наприклад, академічної, вони будуть всі зараз навчатись в такому режимі, для того, щоб потім вони всі разом приступили до наступних кроків, щоб не було, так би мовити, того, що одні студенти вже пройшли матеріал, інші ні, це буде проблема. Тому ми зробимо для всіх однаково. Для всіх зараз буде таке дистанційне освоєння матеріалу, підготовка до дипломного проєктування і так далі. Модель дистанційного навчання для викладачів університету не нова, розповідає Михайло Михайлов. Тут немає ніяких проблем, тому що ми вже маємо досвід дистанційного навчання по нашим договорам з китайським університетом. Ми використовуємо деякі спеціалізовані програми, наприклад, такі як Moodle, де ми викладаємо наші матеріали, лекційні, практичні. Студенти виконують, надсилають свої результати викладачам поштою або іншими засобами, таким як Skype. І вони перевіряють, тому це не проблема. Головна проблема в тому, щоб студенти в кінці кінців засвоїли весь матеріал і були здатні складати іспити і отримувати диплом. Такі заходи рекомендували зробити у Міністерстві освіти та науки. В університеті говорять, термін дистанційного навчання залежатиме від рекомендацій міністерства. Ситуацію з коронавірусом у Миколаєві прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Миколаєві на сьогодні коронавірус не зареєстровано. З управління охорони здоров'я він на сьогодні виконується. Ми подали перелік, чого необхідно додатково. Такі пацієнти в разі виникнення захворювання будуть госпіталізуватися в обласну інфекційну лікарню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. З 1 лютого скористатись послугами «Миколаїв-Пастрансу» безоплатно можуть не лише представники пільгової категорії, а й школярі. Чи діє нововведення – далі в матеріалі Катерини Максименко. Сергій Шуляк – учень 9 класу. Зараз навчання призупинили в зв'язку з карантином. Громадським транспортом хлопець добирається до репетитора. Раніше витрачав 10 гривень. На урок і на зворотню дорогу. Цього разу вперше безкоштовно проїхав зеленим автобусом. Я дізнався, що проїзд безкоштовний в стрічці новин. Сьогодні мав нагоду це перевірити. Для школярів це дуже вигідно, бо ті, хто їздять зі школи і в школу, у них економія 50 гривень в тиждень. В місяць це вже 200 гривень, а за навчальний рік ця сума дуже велика. Говорить, перевагу надає саме зеленим автобусам за їхню зручність та комфортність. Зокрема, безкоштовно школярі їздитимуть маршрутами номер 91, 81 та 51. Це досягнуто завдяки перемовинам між нами, управлінням освіти Миколаївської міськради та виконкомом. На даний час школярі вже їздять безкоштовно. З водіями ми провели роз'яснювальну роботу. Звертаю увагу, що водій може запитати в школяра документ, що підтверджує статус учня. Прохання надати цей документ. Інакше водій матиме право вимагати сплатити повну вартість проїзду.
Безкоштовно їздять учні електротранспортом, говорять в управлінні освіти Миколаївської міськради. Всі витрати компенсуються комунальним підприємством з бюджету міста. Безкоштовний проїзд діє протягом навчального року з 1 по кінець червня. У минулому році ми з Миколаєвим електротрансом заключили договір на 8,4 мільйони гривень. В цьому році планується 23,8, а з Миколаївпастрансом 6,3. Пільговий проїзд для школярів діє також в маршрутному таксі Миколаєва та складає 3 гривні. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у Ленінському районному суді Миколаєва 21-річному Віктору Лобанову, якого підозрюють у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули 2 людини, подовжили запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Враховуючи, що Лобанов винувачується у вчиненні кримінального правопорушення, пов'язаного з порушенням правил безпеки дорожнього руху та керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб, сторона обвинувачення вважає, що викладення обставин є достатніми для обрання Лобанова запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, оскільки інші більш м'які запобіжні заходи не забезпечать запобігання наведеним у клопотанні ризикам та належну процесуальну поведінку обвинуваченого. Адвокатка Ірина Вдовиченко просила суддю змінити запобіжний захід для свого підзахисного. Сторона захисту погоджується з сказаним клопотанням, не заперечує проти обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту Лобанову Віктору Валерійовичу. Проте я би хотіла зазначити, що Лобанов з моменту зміни запобіжного захисту постійно перебуває на стаціонарному лікуванні у лікарні, що підтверджується відповідною довідкою. Я буду просити її долучити до матеріалів впровадження. У зв'язку з чим фактично цілі домашнього арешту, вони у зв'язку з проходженням його лікування, він не знаходиться вдома. Окрім того, я хотіла би зазначити, що Лобанов є студентом 3-го курсу, навчається в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. У зв'язку з чим я би просила суд обрати своєму підзахисному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час доби. Присутні в залі суду родичі загиблих проти зміни запобіжного заходу Віктору Лобанову. Адвокат Юлії Хлюпіної, сестри пасажира таксі, що загинув унаслідок аварії, говорить, що цілодобовий домашній арешт є надто м'яким. Змінений запобіжний захід є надто м'яким, проте в зв'язку з неможливістю процесуально подавати відповідне клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, ми підтримуємо прокурора, вважаємо за необхідне обрати йому продовжити цілодобовий домашній арешт. Суддя Дмитро Губницький пішов до нарадчої кімнати. За 40 хвилин оголосив рішення. Запобіжний захід обвинуваченому Лобанову Віктору Валерійовичу у вигляді цілодобового домашнього арешту продовжити до 3 березня 2020 року. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 7 грудня 2019 року сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Лексус», яким керував 21-річний водій, та «Деолану», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир «Деолану» загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки отримали травми. 9 грудня 21-річному водієві «Лексуса» Віктору Лобанову у Центральному районному суді Миколаєва обрали запобіжний захід – тримання під вартою до 4 лютого 2020 року. 28 січня 2019 року у Центральному районному суді Миколаєва Віктору Лобанову змінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Біля меморіалу «Струни пам'яті» представники громадської організації, учасники та інваліди АТО, а також члени їхніх сімей вшанували пам'ять 11 загиблих бійців Збройних сил України, які загинули у січні цього року на сході країни. Зібралось 30 людей. Вздовж меморіалу вишукались учасники заходу. В їх руках портрети загиблих військових, серед присутніх – рідні та близькі, і інших бійців, які загинули під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Такі заходи важливо організовувати, тому що це наша історія, це наша пам'ять, і повинні знати, і передаватися по поколінню, і діти повинні знати, всі повинні знати. Для нас це пам'ять найважливіше, що залишилося в дану минуту. Після хвилини мовчання, тримаючи в руках портрети загиблих, люди по черзі читають коротку біографію та розповідають про військовий шлях кожного з загиблих. Старший солдат Микола Сорочук, військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Солдат Ігор Хімічук народився
1990 року на Житомирщині. Ми вже четвертий місяць за ініціативи Міністерства у справах ветеранів, за ініціативи нашої громадської організації, зустрічаємось для того, щоб пам'ятати всіх, хто загинув за цей місяць. Ми запрошуємо всіх містян, ми запрошуємо побратимів, учасників російсько-української війни, ми запрошуємо членів родин загиблих, ми запрошуємо патріотів України прийти і вшанувати пам'ять тих, хто не пережив цей місяць. В подальшому тут планують збиратися кожного другого понеділка місяця о 18:15. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Галерея у під'їзді п'ятиповерхівки. Учасник антитерористичної операції, художник та письменник Геннадій Мовчанов прикрасив стіни під'їзду своїми картинами. Ідея створити галерею у будинку виникла, коли художник помітив, що в квартирі для картин місця вже замало. Картини розмістив на п'ятому поверсі. Тут роботи виконані у період з 2006 до 2020 року. У під'їзді 25 картин. Чотири з них написані на передовій. Одна присвячена товаришу художника Володимиру Цірику, з яким Геннадій Мовчанов познайомився у зоні АТО. Був у нас такий молодий лейтенант, він загинув. От це я намалював його космос, наш загальний космос, в якому він, куди він пішов від нас. Це таке моє прощання з ним. Протягом 2015-2016 років Геннадій Мовчанов знаходився у зоні проведення антитерористичної операції у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Виконував обов'язки мінометника. Я патріот, я українець. Як я можу не піти воювати, коли моя країна воює? Ну як я, як українець, можу не піти на війну? Тим більше з одвічним ворогом, з Росією. Ну як, я можу не піти воювати? Так, складно, старий, 55 років поперлся на війну. Складно було, складно. Ну нічого, дужав, подужав. Ще одна робота, виконана на передовій, має назву «200». І усі такі їдуть у машині на передову, на передову. Усі анекдоти там розповідають, таке, все так прикольно. І мимо назустріч їде машина з передової, груз 200. І всі хоп. І всі розуміють, що ми то їдемо на війну, на справжню. Галерея існує вже близько 4 років. Художник час від часу оновлює експозицію. Наступну серію робіт Геннадій Мовчанов планує присвятити двом своїм собакам, яких привіз з передової – Бусоль та Анфісі. Воював у Пісках, от вони були там. Оця шкеля прибігла отака, о. І вона настільки делікатна, що якщо б я її там залишив, вона б здохла просто. Її годувати треба, умовляти. Вона сама нічого ніколи не просить і така тендітна. А це як бульдозер. Ну, бачите, вон два в неї поранення і от лапу відстрелило осколком. От у неї тут осколки сидять, і рана не заживає, вже робили дві операції, а вона все посміхається. 32-річна Катерина Коваленко мешкає на четвертому поверсі. Знайома з художником з дитинства. Коли побачила у під'їзді галерею, зраділа. Всі гарні, але я дуже, дуже мені подобається сонечко «Божа корівка», тому що завжди я із дитинства їх полюбляла, і вона така фантастична. Мені вона подобається. Крім робіт Геннадія Мовчанова, під'їзд прикрашений картинами Вадима Пустильника та Серафіми Сінкевич. Майбутньому художник мріє прикрасити картинами весь під'їзд з 5 до 1 поверху. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.